Такої кількості та різноманітності мультгероїв на площі перед Криворізьким цирком, певно, що не бачили. Саме з веселищів для малят починалося святкування Дня металургів та гірників для працівників ArcelorMittal Кривий Ріг. Аніматори пропонували усім бажаючим різноманітні розваги, ігри, фокуси, а ще кольорові атракціони, які так люблять діти. Задоволеними лишилися усі. Нас катають на радуги. Цікаво те, що тут дуже красиво і модно. Я прийшов сюди з дитином, праздник День металурга, шоу, пузырьки, много всего удовольно. Детям нравится. Праздником, дорогой Кривой Рог, и побольше вам бананов в этой жизни! Не лишилися, так би мовити, без десерту й дорослі. Надвечір розпочався великий концерт. Біля головної сцени дійства зібралося чимало городян. А нові технології дозволили гендиректору ArcelorMittal Кривий Ріг Парамжиту Калону хоч і віртуально бути на святі разом зі своїм колективом та привітати трударів залізної вдачі. Шановні колеги, щиро вітаю вас та ваші родини з Днем металурга та гірника. Цей день є особливим для нас усіх, і ми пишаємося, що святкуємо його. Металургія – основа сучасного світу. Без металургії неможливо уявити сьогодення. Наша сила в тому, що ми робимо вагомий внесок в успіх та розвиток світу. Танці, пісні, піднесений настрій заполонили площу перед цирком. Желаю, щоб наш комбінат ще більше процвітав, щоб у нього все вийшло, і всім працівникам високої заробітної плати. Тут дуже добре, продумали все. Молодці, спасибо всім за праздник, хто постарався. Цікаві виконавці, хороша пісня, хороше настроєння. Поздравляю всіх металургів. Горняков с их профессиональным праздником. Желаю всего самого наилучшего, успеха в работе, ну и всего-всего. Я поздравляю Кривой Рог с праздником, желаю долгих лет, счастья, здоровья, любви, настроения, чтобы вы всегда были такими счастливыми, добрыми и улыбчивыми. Напевно, найочікуванішими гостями свята стали виконавці, які вже давно стали легендою української сцени. Запальні, щирі і такі українські – воплі від Оплясова. Ми на скрипку прийшли. Ваше прекрасне місто вітаю з Днем металурга і гірника. Гірника, воплі від Оплясова, від усього серця з вами. Нас дуже гарно приймали. Щастя, здоров'я, кохання, процвітання. Щастенько. Юлія Стахальська, Владислав Талалай. Програма «Цей день».